Літературна студія – це була твоя ідея? Моя. Отак і розказуй. Ну, власне кажучи, це була наша ідея. Мені цю ідею підказала моя дружина Тетяна, і ми почали обдумувати, як її краще реалізувати. Спочатку це було у формі такого собі читацького клубу, але зустрічі з письменниками, з авторами і з видавцями. 15 грудня ми провели перше засідання 8,5 років тому. І у нас навіть вже були на той час привітання від видавців і від авторів, які почали публікуватися трошки на Монреаль Літературний. Після того ми почали проводити регулярно щомісяця одне засідання, зустрічі. Ми запрошували багатьох цікавих авторів. Ми почали запрошувати десь із 17-го року, і в 20-му році сталася пандемія. У нас вже були домовленості на той час із Metropolis Bleu, з Міжнародним літературним фестивалем, що Україна вперше мала там бути представлена. Навіть був кандидат, і, на жаль, ми тоді не змогли взяти участь, бо все було онлайн. В 19-му році у нас був дуже визначний рік. Вперше Україна взяла участь в Salon de Livre de Montréal як почесний гість. Наш стенд був прямо по центру залу, тоді ще це було на Плас Бонавантюр в залі. Ми не могли продавати книжки, бо для цього треба було всякі реєстрації і так далі, але то була як виставка для українських видавців. І Україна дійсно стала першою східноєвропейською країною, яка була тут представлена. І до цього часу єдиною, до речі. На даний момент це квебекська організація, яка там щось представляє. А тоді це було дійсно представництво України. Було 5 видавництв. Був інститут книги, який допомагав з цим, посольство допомагало. УНА допомагала з фінансуванням. Андрій Курков був тоді, як гість, були дискусії з ним і Ларі Трамбле. Вони говорили про літературу на сцені. І ще був Жадан. Українські переклади почали публікуватися в 2016 році. Квебекської літератури на українську мову. І, до речі, почалося це все з драматургії, що дуже незвично в Україні. Драматургію майже ніхто не видає, але мені повезло. Видавництво, до якого я звернувся, це видавництво Анети Антоненко, вони започаткували серію театральну. Вона так і називалася – серія театральна. На щастя, воно пішло через те. Третя книжка це в цій серії, це був Мішель Марк Бушар, «Том на фермі», «Том а ля ферм». Книжка вийшла і буквально в березні місяці вона вже була поставлена в 2 театрах п'єс. На прем'єру поїхав Мішель Марк Бушар. Це був теж успіх і п'єси, і книжки. Знову таки, в 19-му році Канада була почесним гостем книжкового арсеналу. Нас було 7 людей від Канади. 4 із них, нас 4 було від Квебеку. І тоді пан Ващук, посол Канади в Україні, на відкритті зі сцени сказав фразу десь приблизно, яка звучала така: «Я ніколи не думав, що канадська література в Україні буде представлена Квебеком». Ну, вона і надалі представлена Квебеком. Вийшли книжки лауреатів премії з літератури генерал-губернатора Канади, як Домінік Фортє, «Оперіль де ла мер», яку ми назвали «Книжкова обитель», Ролін Джардж із синтезу «Де синтез», це теж лауреат премії з літератури генерал-губернатора Канади. Вийшли книжки Ларі Трамбле, Ніколя Дікнер. «Нікольський» – це книжка, яка є обов'язковою для вивчення в сежепах. Уже це живий класик квебекської літератури. У Франції, до речі, теж це обов'язкова книжка для читання в коледжах, в ліцеях у Франції. Ще один живий класик, який вийшов буквально цього року, це Мішель Трамбле. Ми назвали його «Оповідки для недорозвинених пиятиків». Всі знають, що Мішель Трамбле, власне кажучи, це засновник сучасного квебекського театру. Це його новели. які він написав у віці від 16 до 21 року. І це перші фантастичні твори в квебекській літературі. У нас багато чого виходить вперше. «Вага снігу» Ле Пуа де ла Неж Крістіан Ге Полікен – це, до речі, найбільш загадковий переклад, книжка і для мене, і для видавця, власне кажучи, чого, бо вона вийшла буквально за кілька днів з друку, за кілька днів до книжкового арсеналу 19-го року. Арсенал був 4 дні, за 4 дні весь тираж продався. Весь. Надрукований. Тобто зразу після арсеналу вже нічого було відправляти в магазини, бо до арсеналу ніхто в магазини не відправляв, бо вона вийшла за 2 дні, буквально, чи за 3. А після арсеналу вже там залишилася якась сотня книжок. Тобто знову в магазини відправляти нічого. І там було декілька додруків. Якщо казати глобально, проблем декілька. До цього часу квебекська література була представлена до 16-17 року, була представлена єдиним перекладом єдиного поета «Не лігане». На жаль, українська література – це теж терра інкогніта для квебекських видавців. Проблема ще – це просто розмовна квебексько-французька, яка має свої особливості. Коли ми говоримо про Лак-Сен-Жан у Мішеля Марка Бушара, там, де дія, оце має його 2 п'єси вийти, дія відбувається в Лак-Сен-Жан. Болота вони називають саван, ля саван. Коли ти читаєш текст і ти не знаєш особливостей, то він розказував, що у нього в іспанському перекладі поставили п'єсу. Каже, я приїхав в Мексиці, здається, я приїхав і дивлюся, там все засипано піском. Кажу, а що? Кажу, так то ж саванна. Треба розуміти особливість. От як Наталі Зет, Шанталь Гаран. Це написано більше «Францай Інтернаціональ». По-перше, сама Шанталь живе в Норвегії, і вона пише в цій книжці про Українку під час Другої світової війни і після, про що з нею сталося, про її сім'ю, про дітей, про зустріч сім'ї через багато-багато-багато років і так далі. Але то все в Європі, і вона використовує «Францай Інтернаціональ». Це простіше. Тож Мішеля Трамбле, ну, треба трошки орієнтуватися, що це значить тут. Ми говорили з БАНК, Бібліотеки Архів Національ Дю Квебек, пару місяців тому, зараз знову починаємо про це розмову, щоб на цій українській полиці, щоб там були українські переклади французьких авторів, щоб українці, які зараз приїхали, мали змогу рідною мовою ознайомитися з тим, що таке Квебек і як тут люди живуть і як вони думають. Це дасть можливість відчути, мабуть, дух Квебеку. Українське видання називається «Скрипка Spirit Lake», «Les amants maudits de Spirit Lake» Clare Bergeron. Історія концентраційних таборів під час Першої світової війни і, власне, Spirit Lake, там, де був табір, там є опис еміграції, там є опис самого табору, там є це фікшн, будемо чесні. Але реалії відтворені дуже детально, бо вона багато працювала в архіві. І, до речі, Клер зізналася, що коли вона писала цей роман, в неї не було знайомого жодного українця. Вона просто про цю історію почула, відкопала в архівах, написала роман. І коли я її написав, це був перший контакт з українцями, з українською мовою. «Ле Мамут» – це трошки інша історія, це 30-ті роки. П'єр Самсон, він теж вийшов, до речі, він конкурував за Мадокою за українську єврейську премію. Мені було приємно, що з Софією Андрухович ми вийшли в кінець цього змагання. Вона отримала, ми з П'єром Самсоном не отримали премію, але в усякому випадку це історія імміграції теж, але це 30-ті роки, це становлення профспілок. І, власне кажучи, причиною народного повстання в той час стало вбивство українського мігранта поліції. Це теж на документальних фактах побудований роман. І українська громада, єврейська громада, як вони співпрацювали для того, щоб захиститися від свавілля поліції, свавілля держави свого часу. І як вони, власне кажучи, перемогли. Вони покращили свої умови. Ідея, власне кажучи, самої студії була в тому, щоб знайти людей, які пишуть, які хочуть писати, які зацікавлені. Навіть пишуть добре, пишуть погано. Це не настільки важливо. Важливо дати їм можливість розвиватися і працювати над собою, над своїми творами. Тобто ми продовжуємо зустрічі з авторами, з популярними, з відомими поетами, драматургами, прозаїками, які розказують про секрети творчості, їхньої творчості. І ще ми робимо вправи з творчого письма, виконуємо завдання, обмінюємося. І ми читаємо власні твори, обговорюємо їх, але обговорення – це дружні. Якщо вас це цікавить, якщо ви пишете, якщо ви думаєте почати писати, збираєтесь десь в майбутньому, приходьте. І ви подивитеся, наскільки це цікаво. Якщо ви будете читати квебекських авторів українською і французькою, а українських авторів французькою і українською, ви будете одночасно підтримувати і українських видавців, українських авторів, квебекських авторів також, але ви будете ще й покращувати розуміння провінції, розуміння Квебеку і розуміння квебекської французької мови. Бо треба сказати, що в світі є два центри французької мови. Один – це Париж, Академія Францез, і інший – це наш Монреаль, Офіс де ла Ланг Францез. І саме ці стандартні мови ми використовуємо для наших французьких перекладів.